підготуйте основу даху для встановлення вентиляції ArmoVent Multiplus. Відміряйте 20 см з кожного кінця коника. Це мінімальна відстань, яку не слід зрізати. Зробіть проріз вдовж коника шириною 5 см по 2,5 см з кожного боку. Для дахів з центральним горизонтальним коником слід зробити проріз шириною 9 см по 4,5 см з кожного боку коника. Після того, як проріз зроблено та всі черепиці, що покривають коник, підрізані та видалені, коник готовий для монтажу вентиляційних елементів. Розверніть і встановіть Айко ArmoVent Multiplus впродовж всієї довжини прорізу та покрити також 20 см ділянки коника, який не було зрізано з обох боків. Закріпіть передній край. Добре натягніть елемент та закріпіть його приблизно через 3 метри. Щоб встановити торцеві заглушки, розділіть попередню розрізану секцію пеногумової заглушки, яку можна знайти в рулоні Айко ArmoVent Multiplus. Покрити обидва боки заглушки клеєм Айко Shingle Stick між пеногумовою заглушкою та внутрішньою стороною вентилятора і гребенем та міцно притисніть. Встановіть вентилятор на кутку коника та прибити ArmoVent Multiplus і заглушки цвяхами до основи даху. Вбити два цвяхи так, щоб вони пройшли через вентилятор та заглушку. Далі нанесіть клей Айко Shingle Stick між рулоном ArmoVent Multi та черепицею Cambridge Express. Цей ізоляційний матеріал заповнює будь-які порожнечі між поверхнею рулона та поверхнею черепиці. Цвяхи мають проникати через дощату основу на глибину не менш ніж 1,5 см. Для покриття коників та гребенів скату відріжте секції від прямокутних черепиць Super Glass 3 Tab. Зігніть три черепиці разом, щоб уникнути тріщин. Під час холодної погоди вам слід розігріти цю черепицю. Завжди починайте укладку з боку найбільш підданому впливу вітрів – на гребнях знизу даху. Завжди переконуйтесь, що черепиця Cambridge Express достатньою мірою покриває обидві сторони даху і попередній гонт, щоб не було видно жодних цвяхів. Закріпіть їх через 14 см від видимого краю гонту і 2,5 см від бокової сторони. Зараз ваш дах захищено від впливу будь-яких погодних умов.